Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, і, як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна, і про головні події понеділка дивіться просто зараз. Щоб врятувати життя, потрібно понад 2 мільйони гривень. Вся країна збирає гроші на дороговартісний укол для дворічного киянина Нікіти Крижного. Дніпропетровщина – друга в Україні за кількістю щеплень від коронавірусу. Уже імунізували понад 500 000 мешканців області. Прибирають прибудинкову територію, косять траву, ремонтують дахи та реконструюють зони відпочинку. Комунальники Кам'янського наводять лад у місті. Велике футбольне поле, спортмайданчики та легкоатлетичні доріжки. У перещепленому Новомосковського району осучаснюють стадіон упорної школи. Майже 75% ранніх зернових обмолотили аграрії Дніпропетровщини і зібрали вже більш ніж 2,5 мільйони тонн врожаю. Про це та інше більш детально. Встигнути, аби жити. Дворічному Нікіті Крижному усією країною збирають гроші на укол, який коштує майже 2,5 мільйони доларів. Така сума у його батьків задля порятунку сина має бути вже до вересня. У хлопчика рідкісне смертельне захворювання – спинальна м'язова атрофія першого типу. Якщо вчасно не надати допомогу, малюк невдовзі не зможе ані рухатися, ані їсти. Якщо ж хлопчик отримає необхідні ліки, матиме шанс на повноцінне життя. Більше у сюжеті. Слабкість у ручках та ніжках батьки Нікіти почали помічати, коли йому було 3,5 місяці, розповідає батько хлопчика. Відтоді почали обстежувати, лікувати, реабілітовувати сина. Проте усі їхні старання, говорить, не зарадять генетичній хворобі, яка поступово руйнує м'язи дитини. На сьогоднішній день Нікіта не може самостійно садитися, він не може ползати. Он не может стоять, то есть он даже с трудом редко переворачивается на животик. Вот. І це заболівання далі прогресує. В Україні приблизно 270 дітей, які хворі на смертельну хворобу – спинальну м'язову атрофію, говорить директор Київського дитячого реабілітаційного центру Володимир Мартинюк. Без лікування вони не доживають до підліткового віку. Шанс на порятунок для таких хлопчиків і дівчаток – генотерапія за допомогою спеціального медпрепарату. Він дає можливість за рахунок векторної терапії, так званої, не тільки повпливати на патологічний ген і зменшити його вплив, але і поміняти цей патологічний ген на здоровий ген. Це дуже обнадійлива тактика. Такий препарат коштує понад 2 мільйони доларів. Гроші на нього батьки Нікіти разом з благодійними фондами та волонтерами збирають по всій Україні вже 9 місяців. Поки що назбирали трохи більше половини від потрібної суми. Благодійники Дніпра влаштовують ярмарки та акції, розказують про Нікіту у соцмережах, говорить волонтерка Юлія Коломоєць. Ми просимо, щоб хоча б розповсюдити інформацію в соціальних сетях, серед підписників, серед знайомих, серед друзів, колег по роботі, щоб як можна було більше людей узнало о Нікіті Крижному. Некоторі люди стесняються переводити маленькі суми, 10-20 гривень, але, наприклад, якщо там 100-200-300 чоловік цю суму переведе, це вже значительна сума. Зібрати всю суму мають встигнути до кінця серпня, адже хлопчик росте і незабаром лікувати його не зможуть. А поки що на малюка чекають в одній з американських клінік. Це єдиний шанс на здорову і щасливу життя нашого сина. Поэтому мы обращаемся ко всем и каждому. Помогите нам, пожалуйста, спасти нашего ребенка. Мы верим в то, что с помощью неравнодушных людей мы сможем собрать эту сумму и вилічить нашого сина. Реквізити, куди можна перераховувати гроші, аби допомогти Нікіті Крижному, на екрані. Галина Ізмайлова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Чоловік в реанімації. Троє постраждалих поліцейських відбулися незначними осколковими пораненнями. Усе через вибух гранати, яку підірвав поблизу житлового будинку житель Кривого Рогу у минулому Атовець. Усе сталося в неділю ввечері в Інгулецькому районі. У поліції кажуть, до них зателефонував чоловік і повідомив, що планує підірвати вибуховий пристрій. На місце прибули оперативні підрозділи та почали перемовини. Десь через півгодини чоловік добровільно віддав поліцейських.
поліцейським одну з гранат. Але буквально за мить стався вибух. У результаті чоловіку відірвало ногу. Його у тяжкому стані ушпиталили до місцевої лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження. Триває слідство. Чоловіку може загрожувати довічне ув'язнення. 8 числа в 7 часов вечера бригадой скорой помощи были доставлены четверо пострадавших в результате взрыва. Один из них, мужчина 60 лет, был прооперирован, сейчас в тяжелом состоянии, находится в реанимации. Трое остальных пострадавших в легкой степени тяжести ушли домой, амбулаторное лечение. Вказана подія кваліфікована за двома статтями. Це стаття 263, частина перша, та 348. Зараз триває досудове слідство. Також поліцейські провели обшуки в помешканні чоловіка та виявили ще дві гранати. Все вилучено, направлено на проведення експертизи. Щодо мотивів, ми поки не поспілкувалися з чоловіком, тому зарано говорити про його мотиви. Хабар у чверть мільйона. У Дніпрі поліцейські затримали керівника одного із ремонтних підприємств Запоріжжя. За лобіювання інтересів його фірми під час розподілу замовлень з модернізації локомотивів та під час підписання акту прийому передачі відремонтованих вагонів, він пропонував головному розпоряднику у Дніпрі 250 тисяч гривень. Коли зловмисник передав частину хабара, його затримали. В автомобілі правоохоронці вилучили ноутбук, мобільні телефони, 850 євро та понад 50 тисяч гривень, а також документи, які підтверджують злочинну діяльність посадовця. Фігуранту повідомили про підозру. Наразі слідство триває. Грабіжника затримали, йому світить до 5 років за ґратами. У Дніпрі правоохоронці спіймали крадія, який поцупив у пенсіонерки гаманець. Ним виявився 46-річний іноземець. У поліції кажуть, це сталося в середмісті. Злодій був у салоні громадського транспорту і, підібравши момент, витягнув гаманець у жінки. Далі чоловік спокійно проїхав ще кілька зупинок і вийшов. Грабіжника схопили, коли він діставав з гаманця гроші та викидав банківські картки. Як з'ясувалося, затриманий вже був неодноразово засуджений за аналогічні злочини. Чоловіку повідомили про підозру, наразі обирають запобіжний захід. Триває слідство. Смертельна дельта. Від цього штаму коронавірусу висока смертність серед невакцинованих. Про це заявив головний санітарний лікар України. Окрім цього, за його словами, люди, які інфіковані дельтою, набагато заразніші. І захворілі у кілька разів частіше потрапляють на лікарняні ліжка. Крім того, дані досліджень говорять, що цей варіант корони знижує ефективність вакцини на 10%. Нагадаємо, в Україні підтвердили майже 150 випадків зараження дельтою. Найбільше у Волинській, Одеській, Тернопільській областях, у Чернівцях і Києві. Минулого тижня три випадки виявили і на Дніпропетровщині. 17 мільйонів доз Pfizer отримає Україна до кінця року. Про це повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін. У МОЗ зазначають, Pfizer, Moderna та AstraZeneca демонструють ефективність у боротьбі з коронавірусом на рівні 91-95%. Тому, підкреслює Кузін, не слід чекати наступної хвилі захворювання, а зробити щеплення. До кінця 2021 року в країні планують вакцинувати понад 50% населення. Дніпропетровщина – друга в Україні за кількістю зроблених щеплень від коронавірусу. В області працює 30 центрів масової вакцинації, з них 13 – у Дніпрі. Один із пунктів розгорнув роботу при Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 8 на Лівому березі. Зробити щеплення там можна щодня з 9 до 15. У центрі 4 вакцини – Комірнеті, AstraZeneca, CoronaVac та Moderna. За словами гендиректорки центру, за останні 5 днів стаціонарні та мобільні бригади імунізували понад 2 тисячі мешканців. Загалом у регіоні зробили більш як 550 тисяч щеплень. В зв'язку з такою ситуацією в країні, ну, вирішили все-таки провести вакцинацію, ну, как-то подстраховаться, перестраховаться. Опять же, в окруженні, в своєму, ну, мало ли, за границю хто їздить. Ми прийшли сьогодні з сім'єю, жена, син і я.
Почти вакцинируются, собираемся в поездку за границу. Весь мир вакцинируется, болеть-то не хочется. Мы прививаем все желающее население. И в основном сейчас уже пошли люди 18+, 40+. И на дому мы привили, хроника мы практически уже всех привили. Если кто-то сомневался и не допривился, то мы продолжаем прививать и на дому, и также в центре. Скоротити термін між введенням доз вакцини. У Мінохорони здоров'я збираються імунізувати від коронавірусу з перервою 2 тижні між першим та другим щепленням. Так, говорить головний санлікар Ігор Кузін, пришвидшать темпи вакцинації українців. Досі інтервал був 28 днів. У МОЗ кажуть, скорочення терміну планують запровадити, спираючись на наукові дослідження. Нагадаємо, щепити українців від COVID-19 почали наприкінці лютого. Загалом вже вакцинували понад 6,5 мільйонів українців. Ще одна країна стала доступнішою. Угорщина зняла ковід-обмеження на кордоні для українців. Громадяни України можуть перетинати українсько-угорський кордон без обмежень. Для в'їзду залишаються вимоги, визначені кодексом шенгенських кордонів. Біометричний паспорт чи віза, медична страховка, яка діє на території Європи, та фінансове забезпечення. Про це повідомляють у департаменті консульської служби. Виняток – приліт в Угорщину авіаційним транспортом. В такому випадку потрібен додатково негативний ПЛР-тест, отриманий не пізніше, ніж за 72 години до в'їзду на територію України. Водночас це дослідження можна замінити українським або угорським сертифікатом про вакцинацію. Разом із громадянами, які мають сертифікат, без обмежень дозволено в'їжджати дітям до 18 років. Прибирають прибудинкову територію, косять траву, обрізають дерева, ремонтують дахи та реконструюють зони відпочинку. Комунальники Кам'янського активно готуються до Дня міста та нового опалювального сезону, роботи у різних районах міста. На об'єктах з інспекцією побував міський голова Андрій Білоусов. Ремонтують прилеглі дороги, міняють плитку, роблять освітлення, облаштовують дитячі майданчики. У сквері на соцмісті в Кам'янському кипить робота. Капремонти в Лівобережному парку культури та відпочинку. Їх планують відкрити до середини вересня, до Дня міста. Оновлюють у місті і пішохідні зони. Планують заасфальтувати тротуари на 14 вулицях. Перевіряють комунальники і території, про які дбають підприємці. Кажуть, за порушення – штраф. Якщо не виконується, КП «Благоустрій» складає адмінпротокол по 152. Статті адмінкодексу України. Крім того, щодня бригади комунальників прибирають двори, підрізають дерева, косять траву. Тривають у місті і більш масштабні роботи. Зокрема, підрядники капітально ремонтують дахи багатоповерхівок. До переліку потрапили будинки, які найбільше цього потребують. Нині будівельники працюють у будинку номер 17 по вулиці Ухтомського. Там оновлюють водостоки, димовентиляційні канали, двері на дах, покрівля у 2 шари, вирівнюючий та захисний. Підрядники кажуть, використовують якісний матеріал. При правильном эксплуатации кровельного покрытия, если здесь не будут ходить люди, не будут делать соответствия интернетчиками и там кабельщиками, то эта крыша прослужит минимум 25 лет. Комунальники та підрядні організації працюють у різних районах міста. Фахівці кажуть, на лівому березі житловий фонд новіший, ніж у 2 інших районах. Пройти і тут чимало багатоповерхівок потребують заміни покрівель. Наприклад, в будинку 33 на проспекті Дружби народів робочі укладають рубероїд і оновлюють захисну огорожу. Дуже чекали, дуже все течет. Затікала дуже сильно, вибивала світ. Ну, надіємося, що буде все добре. А в будинку номер 37 на проспекті Конституції роботи на даху практично на фініші. Водночас на вулиці Матросова, 84, комунальники відремонтували понад 20 димовентиляційних каналів і прочистили димові проходи. Виходить угарний газ з квартир, і якщо димоход забитий, або неправильно працює витяжка, то цей угарний газ потрапляє в квартиру. Проте в Кам'янському комунальне підприємство «Добробут» не лише ремонтує дахи житлових будинків. Паралельно тривають і інші поточні роботи. КП «Добробут» продовжує виконувати роботи по текучому ремонту криш, по ремонту козирьків і встановленню, по капітальному ремонту систем тепловодоснабження в підвалах, по ремонту випусків, по ремонту димовентканалів і багато-багато іншого. У міськраді кажуть, зараз поточні та капітальні ремонти проводять у всіх районах міста. Все, щоб підготувати житловий фонд до осінньо-зимового періоду. Анна Шостак, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».
Окреслені білим. У Дніпрі оновлюють розмітку на безкоштовних парковках. У КП «Транспортна інфраструктура міста» кажуть, наносили позначки стійкою білою фарбою. Фарбували там, де розмітка зносилася або була зіпсована після аварії. Замінили також дорожні знаки. Модернізація планова. Її проводять двічі на рік. Загалом у місті більш ніж 200 безплатних парковок. Це 8330 паркомісць. Вони позначені дорожнім знаком «Англійська пі». Є й табличка «Безоплатне паркування». На сьогоднішній день у нас платного формату 5200 парковочних міст, але при цьому в рамках цих платних парковок обустроєні безплатні місця для ліц з інвалідності, то порядка 600 таких парковок. Вони теж є безоплатними. Нові оселі для дітей-сиріт у Раївці Синельниківського району та Богданівці Павлоградського району незабаром відкриють малі групові будинки. Там під наглядом вихователів житимуть по 10 дітей-сиріт. Таким чином в області вже 6 малих групових будинків. Про це повідомили на звіті обласної влади. Подібні заклади також побудували в Петриківці, Солоному, Кам'янському і Покрові. Отримують сироти і житло від держави. Гроші надходять на їхні особисті рахунки восени. Протягом року хлопці та дівчата обирають собі квартири у будь-якому куточку України. Зараз із власними житлом вже 117 сиріт від 16 до 23 років. Цьогоріч відзначити новосілля зможуть ще півсотні. Малі грубові будинки – сучасна альтернатива застарілим інтернатам та притулкам. Адже діти мешкають в умовах, наближених до домашніх. Діти мають можливість ходити до звичайної школи, садочка. Вони ходять разом з викладачами до звичайних магазинів, спілкуються з дітьми. Тобто мають можливість 100% соціалізації у звичайному житті. Велике футбольне поле, спортивні майданчики та бігові доріжки. У Перещепиному Новоосковського району в розпалі оновлення стадіону опорної школи. Місцеві кажуть, раніше тут проходили шкільні та районні змагання. Але через покриття, яке з роками зносилося, діти були змушені займатися на сусідньому полі. Зараз підрядники вирівнюють ділянку під футбольне поле та спортивні майданчики, встановлюють бордюри і прокладають кабелі для освітлення. Тренуватися на стадіоні зможуть більш як 800 учнів Перещепинської школи. Це дуже приємно, тому що молодь зможе з самого маленького віку почути на себе і у себе, що таке професійне поле, що таке якісне спортивне знаряддя для того, щоб рости і здобуватися спортивних здобутків в нашій області. Я коли їздив на змагання футбольні, я бачив, які вже зроблені іскусственні поля. І мені дуже хотілося, щоб в моєму місті теж таке було, щоб ми могли приймати змагання з футболу в нашому Перещепино. Майже 75% ранніх зернових вже зібрали сільськогосподарські підприємства Дніпропетровщини і отримали більш ніж 2,5 мільйони тонн врожаю. Про це повідомили в обласному департаменті економічного розвитку. Аграрії зажнивували 620 тисяч гектарів і мають гарну врожайність. Найбільше зібрали озимої пшениці – більш як 1 мільйон 800 тисяч тонн. Намолотили також понад 6 тисяч тонн ярої пшениці, майже 4 тисячі чи озимого жита та 1500 вівса. Складають також в засіки озимий і ярий ячмінь, ріпак та горох. Подолали 30 кілометрів до 30-ї річниці незалежності України. На Дніпропетровщині відбувся велопробіг, учасники якого проїхали від Обухівки до Миколаївки і назад. Як все пройшло, бачила й знімальна група «Відкритого». На залізному коні та з гарним настроєм 14-річний мешканець Обухівки Владислав Лиходій прийшов на старт велопробігу, аби разом з іншими учасниками подолати 30-кілометрову дистанцію. Хлопець розповідає, він скаут і не міг втратити шанс провести час із користю. По-перше, це спорт, тому що підкріплювати своє здоров'я потрібно. А по-друге, це зустрітися з друзями, яких давно не бачив, та гарно провести час. На центральній площі в Обухівці зібралися зо 20 людей зі своїми двохколісними конями. Після п'ятихвилинного інструктажу з техніки безпеки велосипедисти вирушили колоною на Миколаївку.
Протяжність велопробігу – 30 кілометрів. Це відстань від села Обухівка до Миколаївки і назад. Велопробіг дружби ініціювала адміністрація Обухівської громади. Організатори кажуть, у такому форматі заходи з нагоди річниці незалежності у селі проходять вперше. Головна мета велопробігу – це об'єднати всіх, хто має велосипед в Обухівці, і долучитися до такого проєкту, як «Спорт для всіх». Це по-перше. По-друге, ми приурочуємо цей велопробіг до 30-річчя незалежності України. Обухівська територіальна громада з'явилася на мапі регіону у 2020 році. Населення – понад 15 тисяч мешканців. Нещодавно до громади долучилася ще й Миколаївка. Інфраструктура населеного пункту не бачила ремонту з радянських часів, розповідає обухівський селищний голова Василь Гесь. Тому в планах відбудова та розвиток цього села. Ми хочемо дарити велопробігом по бездорожжю. У нас немає дороги між селищами Обухівка і Миколаївка. Сьогодні ви побачите цю дорогу. Половину дороги ми побудували в прошлому році, 6 кілометрів в асфальті. Залишилося ще 5 кілометрів в асфальті. Змучені, але щасливі. Учасники велопробігу фінішували на центральній площі Миколаївки. Із задоволенням діляться враженнями. Отлично для молоді, то, що потрібно взяти, проїхатися. Хороша погода, хороша компанія. Все отлично. Треба почаще таке організовувати, щоб хоча б хоч як-то молодь витягувати з домів, тому що зараз всі вдома сидять. Ми їхали по полям, там було дуже гарно, соняшники, ліс, поле з однієї сторони, з другої, потім знову ліс. Але були проміжки дороги, не асфальтовані, можна сказати, на якій були і виямки, і вивезене каміння, по якому нам треба було їхати. У Миколаївці учасники велопробігу трохи перепочили, розвернули своїх двоколісних і рушили назад туди, звідки стартували. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю вам піднесеного настрою та позитивних новин. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Та якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Будьте бадьорими та бережіть себе!